Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про попередження та подолання насилля у шкільному середовищі. Нам допоможе практичний психолог загальноосвітньої школи номер 29 Олена Скорохід. Олена, здравствуйте. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. І, будь ласка, сьогодні у нас така серйозна і трішечки сумна тема – насильство у шкільному середовищі. Будь ласка, що таке насильство взагалі? Насильство взагалі – це будь-які дії однієї людини стосовно іншої, при яких завдається шкода фізичному або психологічному здоров'ю людини. Бажаємо ми цього чи ні, але ми повинні погодитися з тим, що в шкільному середовищі іноді трапляються факти насильства. Будь ласка, які існують види насильства? Я назву 4 основних. Це фізичне насильство, психологічне, економічне і сексуальне насильство. Сьогодні я б хотіла поговорити більше про 2 основних факти, які зустрічаються у школі. 2 основних види. Це фізичне і психологічне насилля. Отже, як ви знаєте, мабуть, що фізичне насилля – це зазвичай побиття, копняки, що проявляються у синцях на тілі дитини і у тому, що погіршується її фізичний стан, її здоров'я. Психологічне насилля, воно менш помітне, на жаль, для загалу, але все ж таки воно негативно впливає на психологічний стан дитини, приводить до депресії, до стресових станів, з якими буває важче працювати, ніж з фізичними насиллями. Тобто не можна сказати, що краще – фізична чи психологічна. Як то кажуть, хрін рідкий, не слаще. Так? Вони однаково важко впливають на розвиток особистості і на подальше життя дитини. Як ви вважаєте, як психолог, Олена, чому серед дітей з'являється насильство? Ну, зазвичай дуже часто… Які причини часто полягають в цьому? Так, добре, дякую за питання. Зазвичай ми чуємо, що насилля дуже часто породжує насилля. Діти, стикаючись з насиллям у своєму середовищі, можливо, навіть, якщо говорити про те, де діти стикаються з насиллям, це може бути і родина, і шкільне середовище, і середовище товаришів. Тому дуже важливо, щоб психологічна служба школи спільно з батьками, спільно з громадськістю, спільно з соціальними службами міста, з поліцією, працювали над тим, щоб дитина була у повній безпеці, у тому, щоб цими проявами вона не зустрічала, тому що існує законодавство України, яке оберігає дитину від насилля, і саме співпраця зі службами дає можливість вийти і подивитися на умови проживання дітей, як їх виховують вдома, якщо існує така потреба, да? Якщо дитина дуже часто приходить в школу з синцями, з якимись такими шрамами на шкірі, то можна, звісно, спільно зі службами вийти додому до цієї дитини і подивитись, як її виховують батьки, поспілкуватися з ними, про методи їх виховного впливу. І вже тоді реагувати. Це дуже важливо, щоб вчасно зреагувати на таку ситуацію. Також дуже важливо, щоб у шкільному середовищі цьому приділялась велика увага зі сторони психолога, зі сторони соціального педагога, зі сторони класних керівників і вчителів. І, звісно, зі сторони батьків, щоб вчасно побачити ці факти і вже боротись з ними. Ось такий приклад. 1 вересня дитина разом з батьками прямує до першого класу, першокласник, квіти в руках, посмішка на вустах. Проходить деякий час, і дитина стає сумною, і батьки дивляться, що вона навіть відмовляється йти до школи. Чому? Виявляється, що її в класі стали просто травити. Буває ж таке? Да, буває. Є зараз популярним стало таке визначення. Це один з видів насильства, його називають ще булінг. Це таке цікаве слово, яке ми сьогодні досить часто чуємо, але воно багатьом невідомо, що ж воно означає. Отже, булінг – це одна з форм насилля, яке простіше можна назвати шкільна травля. Це систематичне насилля над дитиною з боку
іншої дитини чи групи людей, яке здійснюється постійно і призводить до стресів у дитини, до нервових розладів і погіршення здоров'я. Зазвичай група чи якась певна дитина вибирає слабшу дитину і починає над нею знущатись. Тому потрібно, звісно, слідкувати за проявами булінгу у шкільному середовищі. Обов'язково у будь-якому колективі, в тому числі і в дитячому колективі, з'являється лідер. Добре, коли лідер налаштований на добре. А якщо лідер налаштоване на руйнування, не лише руйнування якогось там майна, а саме на руйнування особистості. Що тоді робити? Взагалі існує така значна робота психолога з профілактики насилля. В тому числі це робота з класним колективом, з шкільним колективом дітей. Існує декілька видів профілактики. Це первинна профілактика, яка направлена на те, щоб утверджувати в дітях активний спосіб життя, під час якого реалізуються всі права, бажання, інтереси дітей. Тобто, можна сказати, це своєрідне згуртування колективу дітей і згуртування на принципах гідності кожної особистості, на принципах толерантності, на принципах розуміння важливості кожного. Адже колектив – це така єдність, якщо прибрати когось з цього колективу, то колектив вже не буде таким повноцінним механізмом, як він є. А як ви думаєте, чому трапляється таке? Вчителі, батьки налаштовують і навчають дітей на добре, на те, щоб вони любили один одного, на те, щоб уступали місце один одному, на те, щоб був дружній колектив. Але все стає марним, коли з'являється отакий злий лідер, і за ним йде більшість дітей, і вони, обирає слабкого, починають його травити, або, як ви говорили, таке нове слово «булінг». Чому діти так швидко піддаються поганому впливу і так важко навчати доброму? Тобто доброму навчають, але воно так важко заходить в їх серця. Чому так? Ви знаєте, дуже важливо зараз навчати дітей навикам ефективного спілкування і ефективної комунікації. Дуже часто наші діти хочуть довести свою думку будь-якою ціною, не зважаючи на думки своїх оточуючих людей. Тому я, працюючи з дітьми індивідуально і в груповій роботі, я завжди кажу, що головне – це емпатія, це можливість зрозуміти почуття іншої людини, поставити себе на його сторону і відчути, що б ти зараз переживав, якщо б ти був на його місці. Дуже важливо вчити дітей взаємодіяти і спілкуватися. Це зазвичай на школі я можу навчити дітей під час тренінгів корекційної роботи з дітьми, індивідуальної роботи з дітьми. Тобто, якщо я бачу, що в колективі з'являється такий негативний лідер, зазвичай я з ним проводжу індивідуальну роботу і проводжу групову роботу з колективом, навчаючи дітей навикам ефективної взаємодії і правильного лідерства. Ось, наприклад, до вас прийшов на прийом такий негативний лідер. Звичайно, що не сам прийшов, його змусили, щоб він до вас прийшов поспілкуватися з психологом. Ви бачите йому в очі, і ви розумієте, що він вас не чує. Адже усі ваші поради проходять мимо його взагалі. Але, в принципі, до кожної дитини так чи інакше можна достукатись. Можна. Так, можна до кожної. Як от кажуть, що не буває дітей неталановитих, дійсно, кожна дитина талановита по-своєму. Так і до кожної дитини можна знайти свій шлях. До когось для цього потрібно просто довше часу. Тобто, спілкуючись з дитиною, завжди знаходиш особисту проблему. Ця проблема може заключатись у родині, коли мати чи батько не чує дитину, не приділяє достатньо уваги. Дуже часто
Особливо такі негативні лідери з'являються в родинах, да, де немає достатньої уваги з боку батька. Якщо вона взагалі відсутня, батько не спілкується, особливо це впливає на хлопчиків. Якщо батько не спілкується з сином, то дуже часто з'являється цей негативний лідер, який хоче владу і увагу отримати увагу будь-якою себе, ціною, да, здобути цю увагу від інших. Я зроблю шкоду, але ви звернете на мене увагу будь-якою ціною. Тому потрібно дивитись завжди на ситуації і у родині, а не тільки спілкуватись з дитиною. Потрібно комплексно працювати. Тобто це проблема така, вона торкається і школи, і родини, і навіть родичів, можливо, так? Да, звісно. І вчителів. Ми завжди у школі кажемо, що тільки спільно вчителі, учні, батьки і громада разом ми можемо досягти значних результатів, в тому числі у вихованні сьогоднішнього покоління учнів, тому що змінюються умови, змінюється життя і змінюються наші діти. Тому, щоб достукатись, тільки разом ми можемо знайти шляхи для того, щоб виховувати толерантну особистість. Особистість, яка розуміє цінність кожного. Добре, а якщо ви працюєте з дитиною, ну, наприклад, з негативним лідером, і ви вже бачите, що є такі положительні результати, але в його родині не все добре, і не хочуть батьки спілкуватися разом з вами. Що тоді? На допомогу завжди мені приходять служба міська у справах дітей і служба Корабельного району, тому що соціальна служба, я маю на увазі, Корабельного району, яка активно з нами співпрацює, виходить до нас на батьківські збори, на батьківські всеобучі і розповідає важливу інформацію про те, що не завжди фізичні покарання, точніше кажучи, вони ніколи не дають результату, завжди тільки словом можна отримати результат від дитини, можна знайти цю можливість для співпраці і для знаходження от тих позитивних моментів, які допоможуть дитині вийти із кризи, і з негативної поведінки. Тому, співпрацюючи зі службами, ми можемо подивитися, що стається у родині, да, виходячи до них додому, і запрошуючи службу до себе у школу, так само вони проводять лекторії і бесіди з батьками, працюючи і виховуючи, скажімо так, методи поведінки у батьків. А якщо, коли ви спілкуєтесь з батьками, вам говорять вони, ну, наприклад, батько, що він не має часу, щоб дуже прихильно ставитися до проблем свого сина. Як ви тоді себе поводите? Які поради ви можете дати? Зазвичай я намагаюсь показати, да, що будь-яка ситуація, вона через декілька років буде мати позитивне чи негативне завершення. І я розповідаю батьку, до чого може призвести ця ситуація, якщо зараз вчасно на неї не зреагувати. І зазвичай все-таки батьки потроху починають йти на контакт. Тому все ж таки прислухаються до ваших звісно, порад, так? Звісно, прислухаються, тому що я дуже часто можу сказати про те, що якщо ми зараз не візьмемо ситуацію у руки, то потім буде пізно. І потім ми вже не зможемо так швидко вийти позитивно з цієї ситуації. Взагалі у нас батьки дуже активно співпрацюють з самою школою у виховному плані. У школі дуже багато виховних заходів і співпраці з міжнародними організаціями, да, от, і кажучи про протидію насиллю у шкільному середовищі, я б хотіла пригадати останній захід, який ми проводили у нашому закладі. Це проводило, звісно, з ініціативи директора школи Лариси Анатоліївни Грицюк. 21 жовтня ми провели Всесвітній день гідності. Всесвітній день гідності проводиться у більше ніж 70 країнах світу. До нього долучилась у минулому році Україна, і дізнавшись про те, що цей захід тепер є в Україні, ми вирішили, що він важливий для нашої школи. І, можна сказати, ми вирішили його провести. У минулому році ми його проводили 21 жовтня, і у цьому році так само він відбувся 21 жовтня. Для чого ж він взагалі був потрібен? Це можливість дітям проговорити, що ж таке гідність. Гідність у людському житті, гідність у їхньому житті. Зрозуміти ще раз це поняття і подумати, чи є у них гідні вчинки. Я думаю, що все ж таки у кожної людини є гідні, добрі вчинки. І
Потрібно про них просто говорити, не замовчувати їх, щоб дитина розуміла важливість такого ставлення один до одного і важливість утвердження гідності у своєму житті і у житті оточуючих. Так у нас була під час Дня гідності створена робота покласно. Це робота у мікрогрупах, коли учні обговорювали історії своїх гідних вчинків. І потім бажаючі могли для всієї шкільної родини, яка зібралась у холі, проговорити історії, які більш такі були цікаві, які більш, можна сказати, взяли за душу. І от одна з таких історій, да, були і маленькі історії, коли дівчата розповідали, як вони врятували якусь тваринку, як вони допомагали дорослим, там якась волонтерська робота. Але одна історія, це дівчинка розповідала, що вона дуже пишається гідним вчинком свого батька, який вже не один рік захищає нашу Україну і є воїном АТО. І її гідний вчинок, який підтримує батька, це участь у всіх благодійних акціях і допомоги воїнам АТО, і допомоги іншим, яким сьогодні потрібна ця допомога. Це в нашій школі систематично проводяться акції для допомоги дітям-сиротам, людям з будинку старості, дітям-інвалідам, тобто ті акції, які дуже важливі і виховують у дитини доброту і розуміння цінності людського життя. Ви знаєте, як странно те, що у будь-якому поколінні дорослі завжди намагаються виховувати дітей, щоб вони були налаштовані на добро. Але все ж таки негативні прояви є завжди. Чому так? Ви знаєте, дуже є гарна фраза: не виховуйте своїх дітей, вони будуть схожі на вас, виховуйте себе. Тому, звісно, потрібно завжди починати з себе, подивитись, чи завжди я правильно вчиняю, що я можу сьогодні розповісти доброго про свої вчинки. Да? От сьогодні я зробив щось хороше, і це потрібно обговорити зі своєю дитиною, тому що зазвичай у нас останнім часом навіть часу поговорити з дитиною немає, да? Тому що постійна робота, да? Нагодував дитину, вдягнув дитину, і слава Богу. Але ви знаєте, оце спілкування, воно не замінити нічим. Я знаю батьків, які можуть дати своїй дитині гарний планшет, гарний телефон, всі матеріальні блага, але ця дитина не виростає гарною людиною, немає в неї тих моральних якостей, які можуть дати батьки, які просто спілкуються. Можливо, там буде менше фінансове благополуччя, менше, але спілкування, живе спілкування, ту любов, яку можуть дати батьки, її не замінити нічим. Тому потрібно, звісно, і своїм прикладом виховувати дитину, і обговорювати кожен вчинок дитини, не шкодувати на це часу. А як ви вважаєте, заздрість може стати причиною насильства? Заздрість, я звісно, маю на увазі в дитячому середовищі. Звісно, тому що матеріальний і фінансовий стан у всіх різний, але тут дуже важливо, щоб проводилась профілактична робота з боку психологічної служби, тому що, в принципі, потрібно орієнтувати дітей на моральні цінності, на те, що всього можна досягнути своїм трудом, якщо прагнути, якщо старатися. У нас дуже часто приходять наші випускники в школу, які виступають перед дітьми, і розповідають, що виросши в абсолютно небагатих сім'ях, вони досягнули дуже значних результатів, але вони досягнули це особистою працею, бажанням вчитися, бажанням розвиватись, бажанням робити добро. На сьогодні наша школа, да, дає можливість учням розвиватися і знаходити себе. У цьому році от ми перемогли в українсько-німецькому проєкті «Молодь і дебати», який направлений на формування команди дебатерів, які зможуть дебатувати на політично важливі теми. Тобто, можна сказати, основна ціль – це створення генерації нових політиків, які будуть будувати країну на засадах демократії. Їх бракує сьогодні в нашому суспільстві. І ми дуже важливо зараз ставимось до цієї команди, до того, що вона в себе впитає, які цінності, як буде працювати. Зараз ми якраз цю команду навчаємо і в подальшому вона буде брати у міських і українських змаганнях участь. І я, як психолог, теж
скажімо так, не упускаю можливості з ними попрацювати, хоча все ж таки в них більше повинна бути політична направленість, але я з ними розмовляю і на суспільно важливі теми, в тому числі і піднімаю тему насилля у шкільному середовищі. І дуже часто, спілкуючись з дітьми, це такий своєрідний мозговий штурм, коли знаходиш нові способи подолання насилля, да? Не ті, що прописані у підручниках, які прописані дорослими людьми і можуть навіть не підходити для шкільного колективу, який є у вас. Це те, що дають діти, і що вони вважають, що буде ефективним у їхньому колективі. Тому що вони знають один одного. У нас невелика школа, і ми дуже часто кажемо, що у нас школа, родина. У нас є можливість знати проблеми кожного. Є можливість розуміти і чути кожного. Це дуже важливо. Тобто навіть діти можуть теж давати поради, як подолати насильство, якщо воно трапляється. Звісно, ці поради бувають дуже часто більш ефективними, ніж поради дорослих, які дуже далеко від учнівського середовища і від сьогоденних проблем дітей. Ось ми з вами і наголосили один з способів подолання насилля. А які ще способи, щоб насильства було якомога менше в дитячому середовищі, будь ласка? Ну, як я вже казала, це спосіб навчити дітей правильно комунікувати, правильно спілкуватися. Це зазвичай проводиться на тренінгах. І також от ще одна програма, да, демократична школа, в якій приймає участь наш заклад, вона направлена на те, щоб ми створювали нове освітнє середовище для наших дітей, побудоване на принципах демократії, толерантності, співпраці і поваги до кожної особистості. На що ця програма направлена? На те, що кожна дитина може проявити ініціативу, про ініціативу того, що вона хоче змінити у нашому закладі. І, звісно ж, найбільш такі цікаві ідеї, ідеї, які підтримані і учнівським самоврядуванням, і загалом шкільним, да, учнівським, вони впроваджуються у школі. Тобто, таким самим способом учні вже починають включатись у процес управління закладом. І це дуже важливо, тому що, розуміючи свою значущість для управління школою і свою значимість взагалі, вони вчаться не відсиджуватись, вони вчаться активно включатись, працювати над собою. І демократія, вона породжує толерантне ставлення і ненасильницьке спілкування. Ви знаєте, ось зараз ми говоримо про те, що в школах впроваджують принципи демократії, толерантності, але я не почула, що ще дітей треба навчати тому, що поваги до дорослих, до вчителів, поваги до один одного. Да, ми намагаємось так само говорити не тільки про права дітей, да, і про їх обов'язки, про те, що у кожного ми з нас... Ми дуже багато говоримо про права дітей, але є ще й обов'язки. У кожного, да. У вас є обов'язки, у мене, у всіх є ще й обов'язки. Да, от якраз проговорюючи оце питання гідності, питання демократії, ми завжди кажемо, що всі ми рівні, всі ми однаково маємо можливість для того, щоб використовувати як свої права, так і реалізовувати свої права, і свої обов'язки повинні знати. Тому однаково потрібно з повагою ставитись як до дорослих, так і дітей. І вміння спілкуватись так само важливо. Спілкуватись один з одним або спілкуватися із дорослими, із старими людьми. Ви знаєте, ми намагаємось не створювати рамки, що це твій учнівський колектив, це там неповнолітні діти, а це дорослі люди. Ми вважаємо, що всі, кожен з нас – це особистість. І навчаємо дітей тому, що повага повинна бути до особистості кожної людини, не розмежовуючи на дорослих, на малих, до кожного. Необхідна ця повага і розуміння гідності і значущості кожної особистості. Звичайно, це так, але може, чи може це призвести до того, що вчитель каже дитині, а вона відповідає, що я особистість і я сама або сам знаю, що робити? Зазвичай такі ситуації, звісно, можуть бути, але кожен вчитель має можливість так зацікавити дитину і так її ввести у навчальний процес, що вона, коли потрібно, буде в центрі уваги, а коли
їй складається інша ситуація, вона буде працювати в колективі. Це вже залежить від особистості вчителя, і, звісно, у нас оці освітні програми, які діють у школі зараз, і проєкти, вони дають можливість вчителям по-новому подивитись на себе і на роль вчителя, тому що зараз повсякчасно у нас у школі працюють тренера міжнародного рівня, які допомагають вчителям змінювати, по-перше, себе і по-іншому ставитись до дітей і до себе. Тобто не лише дітям треба навчатись, але треба навчатись і вчителям, і батькам, і взагалі дорослим. Навчатись потрібно завжди і кожній людині. Якщо ти зупиняєшся у своєму навчанні, ти не розвиваєшся далі, ти стаєш нецікавим. І наш основний лозунг для наших вчителів у школі – це постійно розвиватись, щоб постійно бути цікавими для наших учнів. Якщо вчитель цікавий для учня, не буде такої ситуації, що учень буде бешкетувати на уроці чи не слухати вчителя. Можна знайти таку тему, яка буде важливою для цього учня. Спасибі вам, Олена, за таку цікаву бесіду. Друзі, ми з вами сьогодні хвилювались про попередження і подолання насилля у шкільному середовищі. Нам допомагала практичний психолог загальноосвітньої школи номер 29 Олена Скорохід. Ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь, адже ви в таких руках, які допоможуть вам подолати будь-які труднощі. На все добре.